Медична інновація від українського студента Андрія Маранова. Відтепер його колеги вивчатимуть скелети череп людини, використовуючи не пластикові муляжі, а досконалі аналоги, виготовлені за допомогою 3D-принтера. Вони передають усі анатомічні особливості людських кісток. Розробкою вже зацікавились іноземні компанії. Винахід бачила Марина Анціфорова. Привіт, я студент медичного університету. На жаль, згідно з медичним кодексом, ми не можемо використовувати природні матеріали під час нашого навчання. Так, український студент Андрій Маранов презентує свій винахід на науковій конференції у США. Пояснює, муляжі, на яких навчаються майбутні лікарі в Україні, недостовірні й невиправдано дорогі. Він пропонує свою технологію. Відсканували їх, підготували на комп'ютері отримані моделі і після цього роздрукували на 3D-принтері. Ми отримаємо дуже високоякісні кістки, на яких ви можете знайти навіть найдрібніші структури. Наприклад, ось на даній кістці ви можете знайти борозду ліктьового нерва. Це не просто якісна копія. Такий муляж дає змогу за допомогою спеціальної програми розгледіти те, що всередині кісток. Ось, наприклад, у нас є статична кістка. На неї ви наводите ваш смартфон і можете прослідкувати, наприклад, хід серединного нерву. То те, що ви наводите ваш смартфон і можете, змінюючи положення вашого смартфону, чітко зрозуміти, як проходить ця артерія, це дуже допомагає у вивченні анатомії. У столичному медуніверситеті Богомольця кажуть, ця розробка стане в пригоді не лише студентам, а й лікарям. Можна буде не тільки нормально анатомію вивчати, а ще й моделювати патологію. Якщо перелам кістки, ви зможете подивитися це під різними кутами і собі уяснити, що проходить в той момент. Це неможливо в підручнику вивчити, тому що медицина – це є дуже практичне заняття. Мати молодого науковця працює лікарем. Запевняє, такі копії майже не відрізняються від оригіналу. Він є правнуком професора Володимира Петровича Кібальчича, анатома за спеціальністю, який працював ще в університеті Святого Володимира. Коли він почав займатися наукою саме в цьому напрямку, це було нормально. Цього тижня Андрій повернувся з Америки. Каже, там зацікавилися його розробкою. Тепер він планує патентувати винахід і налагоджувати виробництво. Наш проєкт отримав дуже позитивний фідбек на світовій арені, але я хотів би, щоб він був представлений і в Україні. Тому зі свого боку запрошую до співпраці всі медичні університети України. Марина Анціфорова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.